суспільно-політична програма «Тема дня» про те, що стосується кожного. Вітаємо усіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. В Україні близько 20 судів припинили свою роботу через брак суддівських кадрів. Проте навантаження на суди лише зростає. Кадровий голод у судах, як він позначається на доступі до правосуддя громадян? Ці та інші важливі питання будемо обговорювати сьогодні з гостею нашої студії. Це Ірина Шаповалова, член робочої групи Ради суддів України у Дніпропетровській області, суддя Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області. Вітаємо вас. Добрий день. Пані Ірино, минулого ефіру ви зазначили, що у Павлоградському міськрайонному суді з 22 всього 8 суддів мають повноваження. Чи змінилася ситуація зараз? Звісно, змінилася. 7 вересня минулого року було призначено ще 8 суддів. Вони зараз здійснюють свої повноваження, відправляють правосуддя. І ще 2 суддів, вони чекають на, сподіваємося, найшвидше підписання указу президентом України. І знову ж вони повернуться до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Тобто можна сказати, що питання зрушилося з мертвої точки, є вже призначення, відібрані кандидати на посади суддів? Ну, це ми зараз говоримо про тих суддів, які перед тим призначались в межах 5-річного строку, і після того, як цей 5-річний строк закінчився, вони всі проходили кваліфікаційне оцінювання, і після того, як були визнані такими, що відповідають займаним посадам, поступово повертаються до виконання своїх посадових обов'язків. Але ще є кандидати, як ви зазначили, це ті особи, яких Національна школа суддів України навчала протягом 3 і 9 місяців, проводилась щодо них спеціальна підготовка. Вони здали також кваліфікаційні іспити, пройшли конкурсний добір і теж чекають призначення, але в цьому конкурсі щодо Павлоградського міськрайонного суду не було відкрито вакансій. Але інші суди нашої області, вони поповняться новими суддівськими кадрами. Це ті, хто вперше займе посаду судді. І поясніть, будь ласка, от на початку програми я сказала, що в Україні близько 20 судів припинили свою роботу через брак суддівських кадрів. Як це взагалі відбувається, як вони працюють? Ну, не секрет, мабуть, для наших слухачів про те, що вже декілька років в Україні триває судова реформа, і риторика цієї реформи, вона змінюється від тотального заклику про звільнення всіх суддів до проходження ними кваліфікаційних процедур. Це, зокрема, процедура, яку проходила і я, підтвердження відповідності займаній посаді, професійного рівня, доходів, статків тощо. І зараз склалась така ситуація, що ті судді, які ще не пройшли кваліфікаційне оцінювання, у них, відповідно, скінчились 5-річні ці повноваження. Хтось із суддів звільнився за власним бажанням, хтось за станом здоров'я, хтось у відставку. І маємо ситуацію, що в нас є суди, де суддівські вакансії не є або заповненими, або судді, які обіймають ці вакансії, вони не можуть здійснювати свій прямий безпосередній обов'язок відправляти правосуддя. Тобто вони займаються іншою організаційною роботою, але безпосередньо розглядати справи вони не можуть через те, що в них немає повноважень. І така ситуація по всій Україні, зокрема в Дніпропетровській області Солонянський районний суд, маємо таку ситуацію. Там є 2 суддів, але у них немає повноважень і вони не відправляють правосуддя. Пані Ірино, як взагалі стати суддею? Що для цього потрібно? Досвід, місце роботи, вік? Чому вакансій бракує, так, якщо суддя – це дуже престижна робота, дуже престижна посада? Суддя – це престижна робота, але це робота, перш за все, за покликом серця. Тому що вирішувати долю іншої людини має особа, яка має не тільки відповідний фаховий рівень, а ще й високі морально-етичні якості. Ну, ті вимоги, які містить Закон України про судоустрій, статус суддів, вони, в принципі, загальновідомі. Це вік не молодше 30 років, це стаж роботи в галузі права не менше 3 років. Це для того, щоб стати суддею першої ланки районного, міськрайонного суду, тобто суду першої інстанції, як ми говоримо. Необхідно пройти також відповідні кваліфікаційні процедури, перевірку. Особа не має мати хронічних психічних захворювань, не має мати притягнень до кримінальної відповідальності тощо. І, в принципі, це все це загальні вимоги, скажімо так, формальні. Але найважливіше – це те, що особа, яка має намір і бажання стати суддею, вона має цей намір і бажання зберегти і після призначення на посаду. Само по собі призначення – через те, що відбувається такий дуже ретельний відбір серед всіх бажаючих. От останній конкурс, здається, подавало документи близько 3000 осіб, а зайняло переможні позиції в рейтинговому списку після оголошення результатів конкурсу близько 500, якщо я не помиляюсь. Тобто ми бачимо, яка конкуренція є з цього приводу. От зараз кажуть, коли кадровий голод у судах, один суддя працює за 4. Це дійсно так. Це дуже важко вершити долі людей, працюючи отак от. Сподіваємось, що ми з цим справляємось. Звісно, є певні часові проміжки, які не дають нам, скажімо, більш оперативно розглядати ці справи. Але коли роз'яснюєш людям, коли люди розуміють, що це не через власне бажання конкретного судді призначити його справу, не через тиждень, а через, скажімо, місяць, люди також ставляться до цього з розумінням. І, звісно ж, є невідкладні судові розгляди. Це ті справи, які ми маємо розглядати в день надходження, зокрема, незалежно від того, чи є в нас час, чи немає часу. Тому і буває, що у суддів робочий день закінчується зовсім не так, як зазначено в розкладі роботи судової установи. А зараз поговоримо про судовий збір. Його розмір з цього року значно підвищився. З чим це пов'язано і які причини? І хто взагалі встановлює цей розмір? Розміри ставок судового збору, вони встановлюються щороку. Вірніше, сама ставка, вона закріплена в Законі України про судовий збір. Відповідно до кожної вимоги йде різниця, чи то фізична особа звертається, тобто громадянин, чи то юридична особа, якесь підприємство, категорії майнові спори, чи не майнові, чи, зокрема, заява про видачу судового наказу, чи звернення до суду загальної юрисдикції, чи адміністративної, чи господарської. Знову ж таки, є градація по інстанціям. Все це обраховано і зазначено в Законі України про судовий збір. А безпосередньо сама ставка, вона прив'язана до розміру прожиткового мінімуму доходів громадян, які встановлюються Законом України про державний бюджет на кожен рік. І якщо в цьому році відбулось підвищення цієї ставки, відповідно, і збільшується сума судового збору. Але наші слухачі мають розуміти, що це не конкретний суддя встановлює розмір щодо конкретної справи, все це визначено законом. Але є також категорії осіб, які звільнені від сплати судового збору. Це, зокрема, інваліди першої, другої групи, це учасники бойових дій, особи прирівняні до них, це особи, які звертаються в порядку Закону України про захист прав споживачів тощо. І також процесуальним законом передбачена можливість або звільнення особи від сплати судового збору, наприклад, якщо її розмір сукупного доходу за останні 6 місяців є значно меншим, ніж та сума, яка є необхідною для сплати, як розмір ставки судового збору, або розстрочення чи відстрочення сплати судового збору. А скільки, яка зараз сума судового збору? Дивіться, давайте візьмемо, якщо в майнових спорах, як був мінімальний розмір 1% від ціни позову, то він так і залишається. І, знову ж таки, ціна позову зазначається позивачем, він її обчислює і він, відповідно, сплачує. А якщо ми говоримо, зокрема, про якісь інші, які прив'язані у відсотковому відношенні, також можемо порахувати, що якщо, наприклад, минулого року 1700 гривень був судовий збір, так, і, відповідно, наприклад, ставка була близько 400 гривень, так? То зараз 1921 гривня на 1 січня цього року встановлено, то і відповідно вже буде 700 гривень судового збору. Але знову ж таки наголошено тому, що це не судді встановлюють цей судовий збір, це прив'язка виключно до закону. Але ще зазначу, що судовий збір завжди обчислюється від розміру прожиткового мінімуму, який встановлений на 1 січня. Навіть якщо протягом року він потім ще зростає, ми все одно прив'язані саме до ставки, яка була встановлена на 1 січня. Тобто можна сказати, що його кожного року переглядають і він… Ну, він автоматично переглядається в бік збільшення, тому що, ну, на щастя, збільшується розмір прожиткового мінімуму. Але, ну, знову ж таки, коли особа повинна його сплатити, ну, маються певні… А куди йдуть ці кошти, так? Ці кошти йдуть на спеціальний рахунок Державної казначейської служби. І з цього спеціального рахунку здійснюється утримання, скажімо так, матеріальної бази. Це не суддівська зарплата, одразу зазначу, ці кошти. Це закупівля паперу, це закупівля конвертів, це закупівля марок, це закупівля оргтехніки, картриджів, принтерів, комп'ютерів, тому що ми зараз крокуємо до ери цифрових технологій, і ми також без цього не можемо працювати, як і всі інші. Тобто це все складає ось ці витрати, ну, знову ж таки, якщо не купити марки і конверти, то яким чином потім матиме можливість суддя надіслати судову повістку особі, щоб викликати її в суд. Як подати позовну заяву до суду і хто має це робити? Подати позовну заяву можна зараз в 3 способи. Можна особисто прийти до канцелярії суду, здати її, можна надіслати поштою на адресу суду, можна, маючи електронний цифровий підпис, через електронний кабінет, який прив'язаний до електронної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, подати таким шляхом позовну заяву. Ну, ця опція, вона поки що ще в тестовому режимі працює, але ми вже маємо такі випадки звернення з електронними позовними заявами. Але підготувати позовну заяву, ну, особа має або самостійно, або звернувшись за допомогою фахівця у галузі права, тому що на стадії прийому позовної заяви, ну, звісно, що працівник канцелярії, він не має такої компетенції перевіряти відповідність вимогам, а суддя, коли йому поступає в провадження ця позовна заява, він зобов'язаний перевірити її на відповідність певних вимог процесуального закону. Ну, тому і, ну, як правило, готують ці позовні заяви фахівці у галузі права, адвокати, оплатні чи з бюро безоплатної правової допомоги. Які сроки для звернення до суду? Ну, строки мається на увазі, якщо ми говоримо про загальну позовну давність, то це 3 роки з моменту, коли особа дізналася або могла дізнатись про порушення свого права. Але є строки, які можуть встановлюватись конкретним договором. Наприклад, така ситуація дуже часто виникає по спорам про стягнення заборгованості по кредитним договорам. Там є декілька позицій, в тому числі і Верховного суду. Ну, остання позиція говорить нам про те, що не можна збільшувати строк позовної давності, якщо це не на користь фізичної особи, а на користь банку. Наприклад, скорочені строки позовної давності в 1 рік вони встановлені теж для певних конкретних вимог, зокрема до вимог щодо стягнення штрафних санкцій і, ну, таких от нарахувань. Чи відрізняються процедури у цивільному, кримінальному та адміністративному судочинстві щодо звернення до суду? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про кримінальне судочинство, то це, як правило, органи досудового розслідування і прокуратура, вони формують, вони здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні, вони формують, оформлюють ці документи, і тут йдеться не про позовну заяву, тут йдеться про обвинувальний акт, ну, як правило, з яким же прокурор звертається до суду і потім підтримує державне обвинувачення для того, щоб особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, була притягнута до кримінальної відповідальності. Якщо ми говоримо про цивільне і адміністративне судочинство, процедури дещо схожі, але дещо різняться, тому що це два різних кодекси – цивільний процесуальний кодекс і кодекс адміністративного судочинства. Але, знову ж таки, принаймні на стадії подачі позовної заяви процедури схожі. Оплата судового збору, оформлення позовної заяви, оформлення додатків до позову. Додатки маються на увазі ті документи, якими особа підтверджує свої позовні вимоги. А потім вже розгляд справи відбувається також в залежності від того, про що йдеться в позові. Це може бути справа, яка розглядається за правилами спрощеного провадження, так звана малозначна справа, або за правилами загального позовного провадження з призначенням підготовчого засідання. Це такі нюанси, знаєте, тут дуже швидко, мабуть, не роз'ясниш, але, в принципі, я думаю, що коли особа звертається до суду, то вона розуміє, яка процедура буде супроводжувати розгляд саме конкретно її позовної заяви. Але якщо не розуміє, теж, в принципі, можемо роз'яснити, якщо йдеться про певну конкретну справу. Добре, і наступне запитання, про що ми поговоримо, це про аліменти. Нам пишуть наші радіослухачі на Viber, у мережу Facebook, щоб ми детальніше обговорили це питання. Отже, пані Ірино, які види доходів враховуються під час визначення розміру аліментів на утримання дитини? Враховуються всі види доходів і заробітку особи, з якою будуть утримуватись аліменти, і знову ж таки розмір аліментів, який буде стягнутий, він не може бути менше, ніж 30% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Також ці ставки встановлюються законом про державний бюджет на конкретний рік, але за загальним правилом, якщо йдеться про стягнення аліментів на одну дитину, це 1/4 від всіх видів доходів заробітку, а якщо дві дитини – 1/3, три і більше – 1/2. Загальна сума, яка не може бути… граничний розмір, який не може перевищувати, це 75%. Тобто 25% держава залишає особі, з якою стягуються аліменти, на своє власне існування і утримання. І також є обмеження, не можна, наприклад, стягувати, якщо йдеться про стягнення з пенсійних якихось виплат, то це не може бути більше, ніж 30% від пенсії. Таким чином вони обчислюються, але, знову ж таки, існують виключення, наприклад, якщо дитина потребує додаткових витрат, або якщо йдеться про непрацездатну особу, як правило, це вже коли батьки звертаються зі стягненням аліментів зі своїх дітей повнолітніх, тому що повнолітні діти так само мають обов'язок утримувати своїх непрацездатних батьків. Що це можуть бути за додаткові витрати? Лікування. Якщо це йдеться про дитину, якщо дитина займається в якихось ще додаткових секціях спортивних, має якісь досягнення, які потребують супроводження цього розвитку. Також особа, яка утримує цю дитину, вона має право звернутися до суду з відповідним позовом, але в загальному порядку також процедура звернення до суду щодо сплати аліментів, вона значно спростилася із внесенням змін в 2017 році. І якщо це безспірне стягнення, то можна звертатись не з позовною заявою, а з заявою про видачу судового наказу. Тобто, якщо йдеться, зокрема, про стандартну 1/4 на одну дитину, яка не досягла повноліття, то можна звернутися з заявою про видачу судового наказу. І аліменти, вони стягуються з дня звернення до суду і до досягнення дитиною повноліття. Якщо дві і більше дитини, то до досягнення найстаршої дитиною повноліття, а потім цей розмір підлягає перерахунку. Хто має право подавати на аліменти? Жінка, чоловік, близькі родичі? Особа, на утриманні якої знаходиться дитина. Як правило, переважна більшість за статистикою – це мати. з якою проживає дитина, так? Батьки, я вже зазначала, також мають право, якщо вони не працездатні, а діти повнолітні і працездатні. Може йти мова про заклади, де утримуються діти, наприклад, якщо ми говоримо про дітей, позбавлених батьківського піклування, так, або дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це можуть бути опікуни або особи, які їх замінюють. Тобто варіантів дуже багато, знову ж таки, але... Є одне виключення. Ця особа, вона звертається не на своє утримання, так, а вона звертається на утримання дитини. І ці кошти вона не має права витрачати на свої власні потреби. Це кошти, які мають одне цільове призначення – утримання і забезпечення потреб дитини. А взагалі хтось перевіряє, куди ці кошти витрачаються? Ну, як правило, вже в межах виконавчого провадження, так, ну, здійснюється певний контроль з боку соціальних служб, але, ну, як правило, це йдеться про ті ситуації, про які я зазначила, що це або діти позбавлені батьківського піклування, або якщо здійснюється утримання аліментів на користь установи, де утримується дитина. Ну, в інших випадках, в принципі, правомірність розпорядження аліментами на користь дитини, вона презюмується. А якщо, наприклад, людина, яка платить аліменти, або чоловік, або жінка, проживає за кордоном, от в які грошові одиниці можна приймати? В будь-якому випадку ми стягуємо в національні грошові одиниці гривні, але вже в межах процедури виконавчого провадження, знову ж таки, можна допустити перерахунок, або державний виконавець, він забезпечує стягнення в інші грошові одиниці, а потім, ну, ця сума все одно конвертується в національну грошову одиницю в гривні. А якщо, наприклад, батько, який залишив дружину з дитиною і поїхав жити за кордон, взагалі є шанс з нього стягнути якісь аліменти, допомогу? Ну, я вам скажу, що міжнародні зносини дипломатичні України, в тому числі і щодо судових справ, є дуже налагодженими в порядку представництва, міжнародної співпраці. Знову ж таки, коли нам особа зазначає при зверненні до суду з позовом про те, що особа проживає за кордоном, суд наш український національний, розглядаючи справу, він надсилає відповідні документи. Там є певна достатньо складна процедура, але вона існує, вона працює, ця процедура. Документи до компетентного суду тієї держави, де особа проживає, особу там викликають на території цієї держави, або допитують, або вручають їй судові документи. І в такому ж порядку здійснюється потім і виконання рішення. Ну і аналогічно також і ми розглядаємо такі справи, коли нам з іноземних судів приходять доручення, що викличте особу, яка проживає на території, наприклад, там міста Павлограда чи Павлоградського району, допитайте і вручіть їй документи. Ну, тобто це не є проблема, і це не потрібно боятись того, що якщо особа поїхала за кордон, то вона тут має бути звільнена від відповідальності щодо отримання своєї дитини. А чи можуть позиватись до суду батьки, яким не допомагають діти? Звісно, можуть. І є такі справи, на жаль, в провадженнях судів. Ну, буває всяке, мабуть, в житті. Не хочу коментувати, скажімо так, психологічні особливості таких справ, але право на звернення до суду з позовом у непрацездатних батьків, які, зокрема, досягли пенсійного віку або мають якісь вади здоров'я фізичні чи психічні, вони мають право на звернення до суду з таким позовом. Або були у вас такі справи? Так, були. Бувають справи, ну, в принципі, кожна справа, вона є особливою, кожна справа, вона є унікальною, ну, не тільки конкретно ця, але, ну, от, наприклад, мене особисто завжди дивує такий стан речей, коли розглядаєш такі справи. Скажіть, будь ласка, от підсумку нашої розмови, як ви вважаєте, доступ до правосуддя, він спростився? Ну, скажімо так, будь-яка реформа, вона, ви пам'ятаєте, я говорила і минулої нашої зустрічі, вона має спрощувати доступ громадян до правосуддя. В певних аспектах це, безумовно, відбулося. Але реформа не може відбуватись одномоментно, І я сподіваюся, що ті кроки, які будуть наступними, вони будуть більш виваженими і сприятимуть, зокрема, подоланню кадрового голоду суддівських вакансій. Так? І ці моменти, коли в нас буде повністю укомплектовані суддівські штати по Україні, це буде один з найголовніших аспектів того, що доступ громадян до правосуддя, оперативність розгляду справ неодмінно покращиться. Що побажаєте своїм майбутнім колегам? Я, мабуть, побажаю їм ніколи не розчаруватись у своєму виборі цієї професії, і цієї роботи, і цієї посади. Дякуємо вам, шановні наші радіослухачі. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Ми сьогодні говорили про кадровий голод у судах, про судовий збір, про те, як подати позовну заяву до суду, і обговорювали ще багато інших важливих питань. Гостею нашої студії була сьогодні Ірина Шаповалова, член робочої групи Ради суддів України у Дніпропетровській області, суддя Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дякую за увагу. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко. На все добре вам. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.